Піаль-сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока. В ніч на 24 квітня, тобто на сьогоднішній день, так званий губернатор Севастополя, з якого звати Михайло Розважаєв, повідомив, що Чорноморський флот Росії відбиває атаку надводних безпілотників на місто. І от він стверджував, що знешкодження безпілотників сталося на зовнішньому рейді, а тому об'єкти у Севастополі не зазнали пошкоджень. І це доволі цікавий момент, бо на нього відреагували уже у повітряних силах нашої країни, зокрема, речник повітряних сил України Юрій Ігнат прокоментував цю ситуацію, і він каже: ми бачили, як окупанти намагаються їх знищувати. І от ці надводні дрони, про які говорять у так званому керівництві Севастополя, це досить непроста ціль. Звичайні безпілотники, які рухаються по водній поверхні, це дуже непроста ціль, яку важко вразити. Тому засоби сучасного ведення бою з використанням БПЛА різних типів будуть нарощуватися. Однак, на жаль, схожі системи і схоже нарощування здійснюють і росіяни. Однак ця, в принципі, новина дуже так, не те, щоб контрастує, але заграє, скажімо так, з новиною від заявою, точніше, Наталії Гуменюк, керівниці Об'єднаного прес-центру Сил охорони і оборони Півдня України, яка анонсувала у Криму сезон бавовни влітку. До того, вона це говорила до того, що окупантам, які звикли жити в Криму, треба звикати до сигналів повітряної тривоги і до різноманітної бавовни у тому числі. І от атака безпілотників. Хто її здійснив, наразі невідомо. Інформація не містить конкретних джерел. У повітряних силах просто прокоментували, що це взагалі таке і наскільки важко такі безпілотники знищувати. Але оці, як ми бачимо, червоні лінії, про які говорять росіяни, от вони намалювали собі так біля Криму червону лінію, а ЗСУ так гумкою її акуратно цик-цик-цик-цик постирали, так в пунктир перетворили. А потім, коли почнуться інтенсивніші дії, то, можливо, вона стреться і взагалі. Бо наразі за оцією всією ситуацією спостерігає увесь світ, і всім насправді дуже цікаво, як росіяни будуть реагувати на всю цю ситуацію, і які ще казки вони придумуватимуть для свого населення, аргументуючи, точніше, свої якісь відступальні або оборонні дії вже безпосередньо на українському тимчасово окупованому півострові. Загалом про ситуацію на фронтах і про Крим в тому числі ми будемо говорити з гостем у нашій студії. На зв'язку Петро Черник, це військовий експерт. Пане Петре, вітання вам і слава Україні! Героям слава! Я би нашу розмову хотів почати з Таврійського напрямку, адже керівник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитришківський вважає, що росіяни незабаром можуть почати штурм Вугледара. От на вашу думку, чи варто нам очікувати такої ж інтенсивності боїв, як, наприклад, зараз є під Бахмутом? Все може статися, схід залишається стратегічним плацдармом, Вугледар також залишається стратегічною точкою. Противник не може вийти за оцього так званого трикутника чи чотирикутника Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар. І там вже покладено так багато сил і засобів, що для них вже питання принципу досягнути хоч у якійсь частині логічного успіху. Чи це їм вдасться? Ну, наразі не вдається. Поза 10 місяців ми зриваємо усі їхні і оперативні, і тактичні плани. Я би ще хотів зацитувати вам частинку зі статті Council on Foreign Relations, які написали наступне. У воєнній доктрині Крим – це не лише приз, на який можна претендувати, це також плацдарм для російських операцій на Південному фронті України, де цілком може вирішуватися доля наступу Києва. От чи дійсно Крим можна вважати таким, що вирішить долю українського контрнаступу? У частині півдня однозначно так. Крим – це величезна база воєнна, це просто колосальний логістичний центр через кримські міста і взагалі через Азовське море і повітрям, і водою, і залізницею, і автошляхом рухається колосальна величезна кількість людського ресурсу і матеріально-технічних засобів якраз і підживлюють усе південне угруповання, тому Крим був є і буде залишатися стратегічним, але тільки не в цьому контексті, а ще й в загальному контексті на всьому Чорноморському узбережжі.